Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні 11 березня, п'ятниця, це 743-й день анексії Криму. Фігурантам справи 26 лютого продовжили термін утримання у СІЗО ще на місяць. У Верховному суді Криму підконтрольному Росії пройшло засідання у справі Ахтема Чийгоза, Алія Асанова і Мустафи Дегерменджі. Адвокат Ніколай Полозов та Ахтем Чийгоз вимагали відвід суддів, однак їм відмовили. Прокуратура наполягала на продовженні утримання до 3 місяців. Наступне судове засідання по цій справі відбудеться 24 березня. А поки на окупованому півострові судять кримських татар, а в їхніх будинках проводять обшуки, глава російської адміністрації Криму Сергій Аксьонов заговорив про гуманізм і рівні права. Він заявив, що в Криму немає переслідувань за національною ознакою. Аксьонов вважає, що заяви про порушення прав людини в Криму – це брехня західних ЗМІ, щоб дискредитувати владу півострова. Никогда крымские татары не были и не будут людьми второго сорта в Крыму. Это люди, которые имеют российские паспорта, такие же граждане Российской Федерации, как и люди других национальностей. У нас по национальному признаку ни преференций, ни преследований ни для кого нет и не будет в данном случае. Все равны перед законом. Кримські дельфіни, що занесені до Червоної книги, Росія використовуватиме як зброю. Міністерство оборони Росії планує закупити 5 дельфінів-афалів. За інформацією, розміщеною на російському порталі Держзакупівель, військове відомство заплатить за тварин майже 2 мільйони рублів. До 2014 року океанаріум в Севастополі був туристичним об'єктом. Після захоплення Криму він став закритою військовою частиною. Колишніх українських військових у Криму скорочують зі Збройних сил Росії або переводять на Північний Кавказ. Окупаційна армія обіцяла привілеї для українських військових. Однак замість цього штат скорочують, а у військових шпиталях відмовляють в обслуговуванні. Кажуть, немає місць. Зокрема, командування угруповання авіаційного полку Збройних сил Російської Федерації, які дислокуються у селі Новофедорівка Сахського району Автономної Республіки Крим, збирається забезпечити посадами лише 25% колишніх українських військовослужбовців. Це приблизно 500 осіб. Незначну кількість офіцерів обіцяють перевести на Північний Кавказ. Доля решти зрадників нікого там вже не цікавить. Крім цього, командування Севастопольського військово-медичного центру Кримського регіону провело скорочення штату та зменшило кількість ліжкомісць у 5 разів. У Києві проведуть міжнародну конференцію на тему «Мілітаризація окупованого Криму як загроза міжнародній безпеці». Як повідомляє прес-служба уповноваженого президента України в справах кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва, у заході візьмуть участь українські та міжнародні експерти. Фахівці з питань міжнародної безпеки. Організаторами конференції виступили Майдан закордонних справ, Центр дослідження армії, конвенції та роззброєння, Інститут стратегічних чорноморських досліджень, фонд імені Кондрата Андерауда. Захід запланований на 14 березня. Туристам з Росії доведеться заплатити за користування кримськими дорогами. Про це повідомляє мешканець Москви Рустам Агапов на своїй сторінці у Фейсбук. Тим, хто приїхав на своєму автомобілі, необхідно купити талончик. Він коштує 8 тисяч рублів на рік. Можна купити поквартально. Ціни першого кварталу – 2 тисячі рублів, другого – 3,5 тисячі рублів, третього – 5 тисяч рублів, четвертого – 2 тисячі рублів. Штраф за відсутність проїзного – 10 тисяч рублів, плюс зобов'язання придбати такий талон. Москвич пише, що зекономити не вийде. Зупиняють на кожному посту ДПС. Такі заходи введені через недофінансування Росією півострова. Москвичі не хочуть до Криму на відпочинок, з'ясували журналісти Радіо Свобода. Жителів російської столиці відлякують високі ціни, неможливість скористатися пластиковими картками і проблеми з електрикою. Є й ті, хто керується політичними мотивами. Не хочется мне туда ехать сейчас. А вот что должно произойти, чтобы вы поехали в Крым? Ну, мы не очень-то ездили туда и в последнее время, но я думаю, что если бы все вернулось на круги своя, то мне бы было легче туда поехать. В Крым не знаю пока. Еще не провела исследование, сколько это будет стоить.
Да? Вот. Я думаю, что я поеду, я думаю про Болгарию, если честно. Потому что я вот читала много статей сейчас, что там дорого. И как-то вроде бы Крым в преддверии будущего лета планирует поднимать цены на отели, на еду. Вот. Но я не знаю, я не уверена. Нужно посмотреть, что происходит. Если цены будут приемлемые, если сервис будет хороший, да, то, конечно, наверное, мне проще поехать в Крым. Вот. А если все это будет гораздо дороже, чем в той же Болгарии, да, то, наверное, смысла не будет, правильно? Я обычно в деревне езжу, ну а в Крым как-то, не знаю, неохота мне. Во-первых, моя позиция не совпадает с позицией правительства. Я считаю, что это аннексированная территория. А во-вторых, даже те люди, которые, в общем-то, поддерживают, должны понимать, что они там столкнутся с определенным количеством проблем, которые на отдыхе туристам, наверное, не нужны. Там не работают карты пластиковые, там сложности, ну, вот то с электричеством, то с водоснабжением. С удовольствием в Крым поехал бы. Ни разу не был там. Всі поїзди в Україні дадуть гудок в знак підтримки Надії Савченко. Завтра о 2 годині 10 хвилин українські залізничники приєднаються до загальнонаціональної кампанії «Солідарності». Надія починала кар'єру військового в залізничних військах. Зараз Савченко чекає вироку, який мають винести 21 та 22 березня. Адвокати українки вимагають медичного обстеження Савченко, бо вихід з сухого голодування, яке Надія тримала майже тиждень, відбувається з важкими ускладненнями. Геннадію Афанасьєву заборонили побачення з рідними, а Олександра Кольченка помістили до СІЗО. Про це розповіли їхні матері. Вони приїхали у Київ, аби підписати офіційний запит до Росії з вимогою направити політв'язнів відбувати покарання на батьківщину. Запит підготували Міністерство юстиції та Міністерство закордонних справ України. З рідними Кольченка та Афанасьєва зустрілись і наші журналісти. Вони готові на все, щоб визволити своїх дітей. Матері Олександра Кольченка та Геннадія Афанасьєва не полишають надії, що їхні сини повернуться в Україну. Пишет, что пишет, держится. Конечно, тяжело это все. Тяжело сидеть в одиночке. Говорит, тут можно либо книги начать писать, либо с ума сойти. Ну, надеяться, конечно, что не придется так долго сидеть, что все закончится хорошо. Наразі у Ольги з сином зв'язку немає. Нет связи, он сейчас находится, его перевели из колонии 25-й в другую колонию, он находится в помещениях камерного типа, нас лишили передач свиданий, он сидит в одиночной камере, в общем, все очень жестко. 9 березня Сыктывкарський суд задовольнив прохання Геннадія Афанасьєва змінити йому місце відбування покарання поближче до Криму. Таке рішення мати Геннадія називає чудом, однак не впевнена, що російська влада його виконає. Насколько будет вероятно, что его переведут поближе к дому, прогнозов пока нет никаких, потому что, скорее всего, прокуроры подадут апелляцию, и неизвестно, как пройдет апелляционный суд. Но в Крыму он, конечно, не хочет перевода в Крым, и я думаю, что это вообще невозможно. Я думаю, что вообще Российская Федерация что-нибудь придумает, что никуда не переводить. З Ольгою Афанасьєвою до Києва приїхала і мати Олександра Кольченка Лариса. Жінка розповідає, її сина доставили до місця відбування покарання у Копейськ Челябинської області і одразу запроторили в штрафний ізолятор. С первого дня он попал в ШИЗО. Это штрафной изолятор. Как бы он попал туда, ничего еще не успев совершить. Но он сказал, что поздоровался не по уставу. За это был так наказан. И насколько это его пребывание там затянется, неизвестно. Мати востаннє бачила Олександра півроку тому на суді в Ростовській області. Спілкувались через скло по телефону. Зараз чекає дозволу на побачення. Пока посредством писем мы поддерживаем связь, а там я собираюсь к нему поехать в колонию, если дадут свидание. Саша никогда не жалуется. Вот в последнем письме он просто сказал, что простыл в дороге, а так состояние здоровья как бы нормально. Но он в Ростове, я его видела последний раз, он очень похудел. Жінки сподіваються, що Україна не кине на призволяще їх синів. Как нам сказали, что подготовлен пакет документов по передаче наших ребят в Украину для отбывания срока. Но мы очень на это надеемся и верим, что Украина не бросит своих ребят в беде и поможет им их возвращению домой. Ольга та Лариса дякують простим українцям за підтримку своїх дітей, за листи, за відкритки. Кажуть, для хлопців це сильна психологічна підтримка та просять продовжувати і надалі їм писати.
находится Усть-Вымский район, город Микунь, исполнительная колония 31. Письма можно вкладывать чистые открытки, чистые листочки, чтобы он мог отвечать. Из Украины не нужно вкладывать марки, потому что они там не пригодятся, марки мы передаем. Он передает всем приветы, всем в Крыму, в Украине и благодарит за поддержку и за письма. Наталка Калінка, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Окупація Криму не була безкровною. Таку думку має донести флешмоб до Дня пам'яті кримського татарина Ришата Аметова. Він став першою жертвою окупантів. Йому було 39. У нього залишилося 3 дітей. 2 роки тому Аметов вийшов в Сімферополі на одиночний протест біля стін Ради міністрів автономії. Після того живим його не бачили. Його тіло знайшли в лісі зі слідами тортур. Київська акція відбудеться 16 березня о 1-й дня на Софіївській площі. На цьому все. Більше новин у наступному випуску «Заман» з Ельдаром Курцеїтовим. Хороших вихідних. До побачення.